Навіщо військовим ліс? Чи потрібні економіці України військові лісгоспи? І що спільного між армією та військовими лісгоспами? На це питання вкрай важко відповісти. Адже, коли читаєш у газеті чи інтернеті про Сколівський військовий лісгосп, складається враження, що там відбуваються бойові дії. 15 квітня 2011 року військовою прокуратурою Західного регіону порушено кримінальну справу за фактом службової недбалості посадових осіб Сколівського військового лісгоспу. Нанесені збитки державі – 687 тисяч 895 гривень. Наступний. У липні 2011 року працівниками управління боротьби з організованою злочинністю у Львівській області викрито групу службовців Сколівського військового лісгоспу, які, змовившись з приватними підприємцями, підробляли документи, вирубували та продавали ліс. До розкрадання причетні колишній директор, його заступник, лісничі та старші майстри. Гроші відмивались майже на всьому. Роками отримували кошти від держави на те, чого не робили ніколи. Під час перевірки працівниками військової прокуратури викрито злочин щодо бухгалтера підприємства, яка одночасно була і приватним підприємцем. Сама собі переказувала гроші і підробляла акти виконаних робіт. І таких прикладів у Сколівському військовому лісгоспі дуже багато. Логічне питання – а хто за це понесе відповідальність? Адже за останні 3 роки тут змінилось, увага, 16 керівників. І кожен наступний каже – я хороший, а винуватий у всьому попередник. Ми все виправимо, лише дайте дозвіл рубати ліс. Сколівський військовий лісгосп був створений з метою будівництва танкового полігону в горах. Пізніше не получився танковий полігон, створили базу спортивну, тисові. Ну, а ці ліси так залишилися для потреб оборони. От, і які зараз потреби Міністерства оборони, от тих 10 тисяч гектарів, от похідних ялинників, яких треба ротувати, тому що вони всихають уже впродовж майже 20 років, і там потрібна велика підтримка і сприяння. Зараз буквально от минулого тижня була нарада за участю голів обласних адміністрацій Карпатського регіону, це Закарпаття, Франківськ, Львів і Чернівці, на якій були губернатори, значить, і з нашого агентства лісових ресурсів був заступник голови агентства. І стоїть питання, щоб терміново розробити навіть державну програму і передбачити засоби і всі речі, які необхідні для того, щоб максимально короткі терміни зробити якраз питання боротьби із тим стихійним лихом, який є, який вважається всихання смереки, максимально короткий час розробити ці смерішники. Треба державна підтримка. А тут виходить, що Міністерство оборони має 10 тисяч гектарів для своїх потреб. Районна влада і десь і області не відчувають тих потреб. Там ведеться звичайне лісове господарство. Там підприємство має надзвичайно великі борги перед державою, перед людьми. І має багато порушень природоохоронного законодавства. От тільки що говорила Державна екологічна інспекція. Тому в даному випадку для Міністерства оборони, чи потрібні ці ліси, от, власне, я і казав, треба визначитись, якщо вони їм потрібні, от саме тих 10 тисяч центрів у ядрі, так сказати, Національного парку Сколівські Бескиди, то потрібно, щоб була підтримка Міністерства оборони, якась турбота. Не може Міністерство оборони мати свій підрозділ, який займається веденням лісового господарства і який має такі великі борги перед людьми і перед державою. І багато порушень природоохоронного законодавства. Воно повинно нести за це відповідальність. Судячи з тої наради, що сьогодні була, і так, як доповідав заступник начальника екологічної інспекції, заступник начальника управління, де я і сам виїжджав в цей лісгосп, змінилося лише в гіршу сторону. Це питання стояло в них постійно, як рубати.
Мова не йшла про те, як там не садити, як там не шкодити навколишньому середовищі. Тільки стояло питання рубати. І наперед, наскільки я знаю, продавали квартали і вже були зобов'язані виконувати ті домовленості. Але вкладати гроші хоча б в мінімальні якісь заходи природоохорони ніхто не робив. Ніхто не робив. І ви знаєте, я був сьогодні так категорично налаштований, щоб взагалі з ними не розмовляти. Просто от показати ті листи, які підписав заступник міністра охорони природи, які написала Державна екологічна інспекція, і ту ухвалу військової прокуратури про вилучення матеріалів до судового засідання по військовому лісгоспі. Знаєте, я не знаю, чи при вашій допомозі, але ми його так розкрутили, той військовий лісгосп, що в нього виходу на сьогоднішній день немає. Або він себе оголошує банкрутом, або він буде, як так далі відноситися до виконання вимог державних органів, він просто не буде працювати на те, щоб платити штрафи. Штрафи і збитки, які є державі. Уявіть собі, для такого лісгоспу 2,5 мільйона гривень приблизно за незаконне вирубування лісових насаджень, мені здається, то немало. Хоча сьогодні казав, що я не є сторонник, бо ті гроші йдуть в нікуди, йдуть в державний бюджет. Їх би краще десь зобов'язати хоча б наполовину тих грошей виконати, хоча б якісь такі першочергові заходи, і можна би було розмовляти. Але чому поступився своїм принципом сьогодні? Побачив нових людей. У мене вже є порівняння, то вже шостий директор сьогодні був. Порівняння з тими, що були, і порівняння з тими, що сьогодні були. Десь якась заклалася віра, що їм можна ще раз повірити. Ще раз повірити. Але то, я кажу відверто, що то буде жорстокий контроль з боку колишньої інспекції, тому що то далі не можна попускати ті речі, не може бути свавілля. Я особисто був знайомий з трьома вашими попередниками. І всі вони казали одне і те саме. Дайте нам лопати, і ми швидко наведемо порядок. Чим ви доведете, що ви будете не такі, як вони? Часом доведемо. Якщо я ж не даремно просився, що я не в далекій перспективі там чекаєте від нас результатів, а ми будемо зустрічатися там через кожні дві неділі, через кожен місяць. Якщо у нас будуть повністю всі погодження по структурах обласних, так нам треба буде певний час для того, щоб ми погодили ліміти у Міністерстві охорони колишнього природосередовища. Коли у нас буде все погоджено, ми виписували рубні квитки. З того моменту проходить якихось там, скажімо, дві неділі, місяць, і ми починаємо щось працювати. Якщо контролюючі органи, дозвільні органи дивляться на це все і бачать, що ми йдемо, рухаємося в правильному напрямку, починаємо виконувати приписи, які вони нам дають, то значить ми хороші хлопці і починаємо нормально працювати. Якщо ні, вправі будь-яка організація, контролююча, дозвільна, знову ж заборонити нам, не дати рубки, не дозволити і так далі, тому подібне. Я виконував обов'язки начальника з 18 квітня 2012 року. Отримав лісгосп без планів санітарно-оздоровчого заходів на 2012 рік. З яких причин? Тут, напевно, до попередників треба запитати, чому вони не були погоджені згідно правил ще у 2011 році. Записуючи інтерв'ю у вересні 2012 року з виконуючим обов'язком лісгоспу, до нас доходили чутки про те, що його затримали під час отримання хабаря о 10 тисяч гривень. І все одно звучала одна й та сама думка – дайте нам рубати ліс. Результат – вирок суду, який довів вину Юрія Кравцова. Зрештою, він і сам у суді свою вину визнав повністю. Але вирок суду – штраф у 22 тисячі 500 гривень – викликає подив. Можливо, такий м'який вирок у майбутньому може стимулювати до нових злочинів. Ще таку скажу ще статистику. Виходить ця статистика з акту перевірки військового КРУ. І вони мені так для радні цікавості сказали, що ви є 16-й призначений керівник від 1 січня 2011 року. Який? 16-й. 16-й призначення. Тобто ви розумієте, що попередники мінялися в місяць один керівник і, очевидно, не мав часу, руки не доходили просто до санітарних оздоровчих заходів. І як ви бачите цю співпрацю, скажімо, з екоінспекцією, щоб вам вірили?
Ну, я вже не знаю, як мені на Біблії клястися, чи як тут, розумієте. Я вдячний сьогоднішній громадській раді всім присутнім за те, що вони сьогодні повірили. Так? Вони повірили сьогодні на слові. А контроль, він не треба видумувати велосипед, він давним-давно в державі придуманий. Є правоохоронні органи, є наша лісова охорона. Все залежить від правильної організації праці. Я не хочу там бути голослівним, але давайте зустрінемося з вами через півроку, дайте мені цих часу, і ми побачимо на результати роботи. Якщо дасть Бог, що я там ще буду працювати, бо бачите, як все міняється в цьому житті. Новий директор, як і його попередники, також не впевнений у своєму майбутньому. Отже, чи буде з кого питати? Під час обговорення на громадській раді ситуація, що склалась у Сколівському військовому лісгоспі, лейтмотивом звучало одне і те саме питання. А навіщо військовим цей лісгосп? І яким чином він впливає на військову підготовку? Адже порядок закінчується там, де у сферу оборони втручається комерція. Парадоксальна ситуація. Військовий лісгосп нічого не вкладає, лише рубає ліс, а отже отримує дохід. А все одно в боргах. Та там навіть нема військової частини вже в Сколівому, вже не говориться, що і в сусідніх районах. Навіть в Хирові була, ну, як вони називаються, десантні війська, і тих вже нема. От я не розумію, я колись вам відповідав, що будинки не будують, бліндажі не будують. Ну, навіщо дерево? Ну, навіщо рубати? Навіщо нищити той ліс, який можна спокійно передати в національний парк? Спокійно передати в національний парк. І буде, по-перше, збережено, і буде доглянуто. І буде доглянуто. Тут, ви бачите, сьогодні як-не-як проскакували слова, що погодьте рубки. Ну, я розумію, що то їхня основна продукція, що вони хочуть десь ті дири латати. Та ви ж чули, як виступав і заступник голови райдержадміністрації, що то для них теж якась нокара, той військовий лісгосп. Одні збитки від нього. Я розумію, що 90 чоловік там працює. Я розумію, що тих 90 чоловік прийдуть в райдержадміністрацію і скажуть, давай робочі місця. Жодного разу в мене немає такої інформації, щоб ці ліси використовувалися для потреб оборони. Жодної інформації. Абсолютно чисто, ну, будемо казати, ну, можна зараз сказати, певно так, бізнесові інтереси зрубати, реалізувати. Ситуація з Сколівським військовим лісгоспом повторюється з року в рік. Зокрема, схоже з сьогоднішнього засідання громадської ради при Державному управлінні охорони навколишнього середовища було проведено в вересні 2012 року, де розглядалися схожі питання. Зокрема, як і цього разу, минулий раз представники і Сколівського військового лісгоспу, і Івано-Франківського лісокомбінату декларують свої наміри проводити лісокористування, проводити санітарні заходи з дотриманням екологічних нормативів і засобів. Проте, як свідчать результати перевірки, декларування намірів і фактичне виконання не мають нічого спільного. Зокрема, в процесі обговорення на минулій громадській раді було визначено перелік заходів, які повинен зробити Сколівський лісгосп з метою мінімізації негативного впливу на довкілля. Також було окреслено, які документи повинні бути підготовлені лісгоспом і на підставі чого можна робити заходи. Слід зазначити, що на даний момент часу основні документи, які на підставі яких слід проводити рубки військовим лісгоспом, не оформлено у 2012 році. Крім того, задекларовані роботи щодо приведення в належний стан і лісовозних доріг, і переходів через мости, і інших заходів природоохоронних, тільки розпочато їх виконання. По суті, левова частка цих заходів не виконана. Ми говоримо про незадовільний санітарний стан лісів і, власне, санітарно-здоровчі заходи, зокрема суцільно-санітарні рубки, призначені для того, щоб зробити насадження в певному регіоні здоровішим. Якщо там недоцільно проводити вибіркову санітарну рубку, це насадження як осередок
поширення шкідників треба забрати. Що ми маємо насправді? Ми маємо насправді ситуацію, коли при призначенні в соціально-санітарну групку в першу чергу забирають дерева, які мають хоч якийсь товарний вигляд і якесь значення, а пошкоджені дерева, які, власне, і є осередком шкідників, заради зрубки яких і було призначено цей захід, не вирубуються, залишаються недоруби. Залишаються, навіть коли рубається, залишаються нерозроблені верхи, тобто спостерігається неочистка ділянок. І ми маємо ситуацію, коли осередок шкідників, який мав, скажімо, прямостояче вертикальне положення, перетворюється у осередок, який має горизонтальне положення, і є ще більшим осередком пошкодження і розмноження шкідників. Карпатські ліси серйозно хворі. І на лісоохоронні заходи для їх порятунку потрібні великі гроші і ще більше бажання. Скидається таке враження, що військові знають, що рано чи пізно вони змушені будуть передати ліси у національний парк. Можливо, тому була розроблена дуже проста і надзвичайно ефективна схема. Кожні декілька місяців міняти керівника. І новий керівник всю провину списує на попередника. І чуємо одну і ту саму пісню «Дайте нам дозвіл рубати ліс, ми хороші». А от відновлювати ліс повинні будуть вже інші. Контролюючими органами, зокрема Державної екологічної інспекції, було встановлено системні порушення вимог природоохоронного законодавства. Зокрема, проводилися заготівля деревини без дотримання будь-яких норм, що стосується трилювання деревини. Тобто абсолютно не була облаштована інфраструктура, були відсутні лісові дороги, переїзди через потічки, мостів не було абсолютно. Тобто, це виключно якийсь комерційний інтерес. Це не можна назвати веденням лісового господарства. І такий стан справ підвів нас до того, що ми були змушені про це заявити голосно і з метою з'ясування ситуації, яка склалася. Нами було ініційовано проведення громадської ради, де було заслухано всі сторони. Представники Сколівського військового лісгоспу на цей час взяли на себе зобов'язання, що ситуація буде виправлена, що вони розроблять графік міроприємств по усуненню порушень. Тільки ми погодили план санітарно-оздоровчих заходів на частину ділянок, які були запропоновані підприємством, без отримання належно затверджених лімітів міністерством, наскільки нам відомо, Сколівський військовий лісгосп на свій страх і ризик виписав лісорубні квитки, і вони почали розробку лісосік, не пройшовши цю процедуру від початку і до кінця. Впродовж останніх 2 років там помінялося 16 керівників. Тобто, ви самі розумієте, що людина, керівник приходить на суб'єкт, йому треба розібратися, в першу чергу, з економічною ситуацією, з ситуацією щодо можливого чи неможливого використання природних ресурсів. Має справу, що ми співпрацюємо, проводимо наради, робимо свої зауваження, приписи з керівником. Коли приходить час виконання приписів, на посаді вже інша людина, якому не передали до виконання ці заходи, він не вникав, здає на себе зобов'язання, бере на себе зобов'язання ліквідовувати виявлені порушення. Наступний момент перевірки приписів – знову новий керівник. Тобто з моменту порушення до моменту приписів вже немає кого контролювати. Тобто новий керівник. І це все треба наново починати, наново вказувати в актах перевірки, давати приписи і нараховувати відповідні санкції за невиконання. Сколівський військовий лісгосп знаходиться на території Національного природного парку «Сколівські Бескиди». А там, де 2 господарі, порядку не буде ніколи. Львівська обласна адміністрація і обласна рада неодноразово звертались з проханням передати лісгосп у підпорядкування Національному парку. Але ВІС і донині там. Територія Сколівського військового лісгоспу входить до складу Національного природного парку без вилучення землекористувача. Така процедура є у нашому законодавстві передбачена, значить, що до складу парку можуть включатися господарські зони, населені пункти, землі інших землекористувачів. І в них ведеться господарство, що просто ведеться господарство на таких територіях відповідно до законодавства про природно-заповідний фонд.
Тобто така ситуація у законодавстві передбачена, і таке існування може бути. Звичайно, що для того, щоб об'єкт національний парк сприймався як органічно цілий, звичайно, краще, щоб ця територія була цільна, єдина, і підпорядковувалася одному відомству чи одному господарю. В такому разі вона може бути і зонування краще, і заповідна зона буде краще виділена. Ситуація у Сколівському військовому лісгоспі як індикатор того, що робиться у лісовому господарстві взагалі. Один дуб, якому 100 років, можна продати за 500-600 гривень на дрова, а можна і за 800 000 доларів, як ділову деревину. Різниця ціни між першим та третім сортом хвойних порід складає 2 рази. Можливостей для зловживання безліч. От тільки дуже мало хто з посадовців за це несе реальне покарання. Покараними залишаються громадяни України. В лісовому господарстві України існують достатньо серйозні проблеми. І в тому числі проблеми, пов'язані із проведенням рубок у лісах. В чому полягає основна проблема? Чому офіційна статистика виглядає так райдужно, а незалежні екологи говорять про достатньо загрозливу ситуацію лісовому господарству? Вся річ в тім, що відмінність в цифрах, які подаються офіційним лісовим господарством України і незалежними екологами, витікає із методики того, яким чином це все обчислюється. Наші лісники, органи управління лісовим господарством ведуть статистику по так званих самовільних рубках. Що це означає? Це, умовно кажучи, рубка, коли хтось, незаконно, не маючи жодних документів, прийшов в ліс, вирубав дерево. І ці рубки достатньо добре фіксуються нашою лісовою охороною, і потім матеріали щодо них передаються або в прокуратуру, або в інші правоохоронні органи. Але існує ціла низка інших правопорушень у лісовому секторі, які за міжнародною методикою, якою користуються незалежні екологи, так само вважаються незаконними рубками. Тобто самовільна рубка за українським законодавством і незаконна рубка за міжнародним нормативно-правовими актами. Про що йдеться? Наприклад, якщо ліс вироблений на підставі, скажімо так, законно виданих документів, але вироблений з порушеннями, наприклад, взята більша кількість деревини, ніж зазначено у дозволі. Або лісокористувач, наприклад, перейшов за межу лісосіки. Або, тобто тої ділянки, яка відведена для рубки лісу. Йому виділений певний квадрат, а він відійшов в сторону, вирубав там ще певну кількість деревини. Або інша проблема, наприклад, так звані санітарні рубки. Бувають санітарні рубки, які призначаються законно там, де це потрібно. Але бувають такі рубки, які стали свого роду таким джерелом збагачення для недобросумлінних чиновників. Коли санітарна рубка призначається у здоровому лісі. Деревина дуже часто, яка отримується в результаті таких санітарних рубок, обліковується як дров'яна. Ну і відповідно чиясь кишеня поповнюється грошами, які стосуються різниці між вартістю ділової деревини, тобто якісної, високоякісної деревини, і дров'яної деревини. Ну, страждає безумовно і біорізноманіття, страждають наші ліси. І згідно з міжнародною методикою, якщо відбулося таке порушення, тобто незаконно призначена санітарна рубка, це вважається незаконною рубкою. І деревина вироблена має бути зарахована до незаконно зробленої деревини. В українському ж законодавстві і українській статистиці це не відображається. Якщо взяти, наприклад, сьогодні лісове господарство Львівщини, немає ні одного переробного цеху, де ми отримуємо готову продукцію. На сьогодні ми є як додаток сировинний до Європи. Ми сьогодні продаємо тільки кругляк, тільки дуб. Ми вирізали все найкраще, що було на Львівщині. Ми майже все вирізали на процентів 80. Це даю я вам слово, тому що я об'їздив всі ліси і бачив. Залишилися сьогодні сухі гнилі дерева, яких ніхто не хоче різати, тому що воно не ефективно і не дає того прибутку, який їм потрібно. Ви бачите сьогодні по схилах Карпат, що залишилося. Жовті смереки, які треба вже давно, ялиці, які давно треба було зрізати. До них нікому немає руки, ніхто не хоче тим займатися. Сьогодні сосни ріжуть, смереки ріжуть такі в діаметрі по 80 сантиметрів по метру і більше. Оце є ота деревина, яка сьогодні відправляється на закордон. До речі, ходять багато слухів, що багато наших таких, знаєте, начальників управлінь лісництва
мають свої підприємства за кордоном, що вони відправляють на свої переробні підприємства, сюди вже нам дають готові будівельні матеріали. Це і паркетна дошка, це і паркет, це і вагонка. Все, що ви бачите, сьогодні забиті супермаркет. Ні одного підприємства на Львівщині немає, яке б могло робити, яке виготовляло готову продукцію. Все знищено. Повністю знищено. І в свій час проєкт Світового банку, проєкт, який називався «Плег», проводив дослідження. Зокрема, вони стосувалися рубок дубу і експорту дубової деревини. І от якраз вони виявили, що дійсно за певні роки, уже у 2000-х роках, фіксувалися експорт деревини дуба, який перевищував ті обсяги заготівлі, які здійснювались відповідно до українського законодавства в Україні. І що цікаво ще вони виявили, що, скажімо так, найбільш хворі в нас, об'єктивно найбільш хворі, це смеракові ліси Карпат. Але якщо подивитися, то на 2007-2008 роки, 2006-й, так, основні об'єми санітарних рубок фактично припадали на дубові ліси. Тобто ліси, які містять найбільш цінну з економічної точки зору деревину. Дуже часто керівники органів лісового господарства скаржаться на те, що всихає смерека у Карпатах, і дійсно така проблема існує. Але при цьому дуже дивно чути, коли основні санітарні рубки, знову ж таки, спрямують на ту деревину, добування якої є найбільш економічно вигідним.